колишньому соратнику Януковича Дмитру Вороні СБУ повідомила про підозру. Слідчі зібрали доказову базу на екс-очільника Державної реєстраційної служби України, який допомагає РФ. Наприкінці 2022 року його призначили так званим сенатором від Запорізької області. На цій посаді він координував захоплення українських підприємств на тимчасово окупованій території. Із власної ініціативи допомагав рашистам формувати окупаційні адміністрації в тимчасово захоплених районах Херсонської та Запорізької областей. А ще підготував звернення до президента країни-агресорки щодо нагородження окупантів та колаборантів, які сприяли захопленню українських територій. За вчинене йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Крім того, було заарештовано майно та активи Ворони, вартість яких сягає 10 мільйонів гривень. Це квартири і земельні ділянки в місті Києві та Київській області та квартира у місті Миргород Полтавської області. Взяли у полон російських спецпризначенців. Українські військові не лише відстоюють кордони, а й успішно поповнюють обмінний фонд. Відео одного з боїв та взяття у полон рашистів оприлюднив Роберт Бровдій, командир окремої тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяра». Так, 7 бійців 59-ї бригади імені Якова Гандзюка провели успішну операцію. На відео видно, як наші захисники спочатку декількома влучними пострілами знищують колону російської техніки та перетворюють її на металобрухт. Далі займають нібито покинуті позиції загарбників. Та за мить з бліндажа один за одним виходять 22 спецпризначенці батальйону «Шторму». Тепер вони не зможуть чинити злочини проти українців. Мальовничі пагорби Могилів-Подільщини не лише зачаровують красою, а й приховують секрети – декілька оборонних споруд. На Могилів-Подільському Ямпольському укрепрайоні побудовано до 299 дотів. На території села Серебрія, де ми зараз знаходимося, там 16 дотів. І одних із дотів були це два бомбосховища. Збудували їх у 30-х роках минулого століття, аби оберігати кордони Вінниччини. Вхідна частина була зірвана в роки початку війни, в 41-му році, коли авіанальоти були великі. 500-кілограмова авіабомба упала на цю частину пагорба, де завалила вхід. А ця вхідна частина мала часткову руйнацію. Розкопувати доти почали у 2000-х роках. Тоді зрозуміли, що всередині лабіринт на майже 1 кілометр. Воно відображало рельєф самого пагорба. Сьогодні ж дослідники мають мрію створити тут музей. Один з ініціаторів – прикордонник Сергій Кладько. Ще в січні 22-го року обласна рада відзначила його почесною відзнакою за заслуги перед Вінниччиною. Отримав військовослужбовець її лише зараз. Дякую вам за службу. Бажаю успіхів. Слава Україні! Героям слава! Все через те, що від початку повномасштабного вторгнення він пліч-опліч з побратимами захищав державу на різних напрямках. Наші території мають можливість працювати на економіку, на підтримку наших збройних сил, тому що, я би сказав, тилові області мають надважливе завдання – забезпечувати соціальну стабільність, продовольчу стабільність, наповнювати через виробництво бюджет, який працює на підтримку і забезпечення Збройних сил України. Але все це можливе є завдяки мужності, патріотизму і професійності наших військових, вас, ваших побратимів. Під час робочої поїздки згадали тих, хто поклав життя за незалежність України. Сергій Моргунов та В'ячеслав Соколовий шанували пам'ять та поклали квіти до меморіалу загиблим героям-прикордонникам. Замінити посвідчення за кілька хвилин. Нова послуга доступна в Дії. Скористатися нею можуть водії, які загубили чи пошкодили документ, або які хочуть замінити прізвище. Водії-новачки, у яких закінчився дворічний термін дії першого посвідчення, також можуть замінити його через Дію. Аби послуга запрацювала, потрібно оновити застосунок, подати заявку, оплатити її протягом 10 хвилин та очікувати запрошення до сервісного центру МВС.
Намагався побити поліцейських. У передмісті Вінниці правоохоронці зупинили водія, якого запідозрили в алкогольному сп'янінні. 43-річному чоловіку запропонували пройти освідування. Втім, він відмовився. Під час складання адмінпротоколу правопорушник поводився агресивно. Аби уникнути відповідальності, чоловік покликав собі на допомогу родичів і знайомих. Вони кинулися на поліцейських із кулаками. Відносно водія відкрили кримінальне провадження. 43-річний чоловік затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За цим фактом поліцією розслідується кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання до 5 років позбавлення волі. Нажився на Starlink. Поліцейські викрили зловмисника, який під приводом продажу супутників для Збройних сил України заволодів майже 2 мільйонами гривень. 35-річний чоловік влаштував псевдопродаж супутникових систем та портативних зарядних електростанцій, видаючи себе за керівника громадської організації, обдурив волонтера та привласнив його кошти. Злочин викрили слідчі та оперативники обласного главку поліції Вінниччини. За таке правопорушення йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На тренувальні завали у Вінниці заходить пошуково-рятувальна вівчарка з Польщі Карла. Умови тут максимально наближені до реальних. Собака легко та швидко знаходить людину під руїнами. Не пасе задніх перед польською колегою і вінницька пошуково-рятувальна вівчарка Фріда. Серед лабіринту з бетону та деревини вона також впевнено бере слід. Для чотирилапих та кінологів такі пошуки не змагання, а обмін досвідом. Спільні тренування українські та польські рятувальники провели у Вінницькій області. Пошуково-рятувальні заходи по пошуку людей, що в Польщі, що в Україні, мають, в принципі, одну основу підготовки. Собаки і рятувальники проходять навчання по одним міжнародним стандартам. Показав свої вміння і ретривер Чіл. Він також приїхав з Польщі. Його спеціалізація – пошук людей на відкритих місцевостях. Як він працює та шукає умовних потерпілих, рятувальники бачать завдяки GPS-трекерам. Такі технології допомагають працювати швидше та ефективніше. Ми одразу бачимо, де перебуває кінологічний розрахунок. А ще розуміємо, яку територію вони вже обстежили. Спільні тренування кінологів проходили протягом 3 днів. Рятувальники кажуть, такі зустрічі допомагають отримати новий досвід та підвищити ефективність роботи. Швидко, якісно та безкоштовно. В одному з центрів сучасної косметології та естетичної медицини для вінничан з 11 по 26 травня проводять безоплатну сучасну діагностику родимок. До всесвітньої благодійної ініціативи попередження меланоми долучилися 5 провідних лікарів-дерматоонкологів клініки. Кількість охочих пройти безкоштовне обстеження лише за кілька перших днів перевищила можливості медиків. Ми розробили спеціальний ресурс, веб-сайт клініка.топ, для того, щоб всі бажаючі змогли досить легко зареєструватися, і таким образом адміністратори обдзвонюють пацієнтів та пропонують їм точний час, на який вони мають прийти. Чисто фізично ми не в змозі обстежити досить всіх бажаючих, тому що їх на сьогодні зареєстровано за перші 4 дні близько 800 до 900 людей. Але наші 5 спеціалістів проявили бажання і, можливо, подовжити цю акцію і таким образом охопити якомога більшу кількість людей. Утворення на шкірі оглядають спеціальним пристроєм – цифровим дерматоскопом. Родимки фотографують, а зображення збільшують у десятки разів. Це дозволяє роздивитися навіть глибинні шари і зрозуміти, чи несе родимка небезпеку. Лікарі кажуть, більшість зноутворень безпечні. Втім, через ряд причин родимки починають розмножуватися або змінювати кольори форму. Один з факторів – це активна міграція в жаркі країни, недостаток скринінгу, так сказати, нагляду за цими пухлинами вродженими. От, і ще один є дуже серйозний фактор – це неякісна битова хімія. Канадські вчені доказали, що людина в рік середньостатистично з'їдає біля 60 грам миючих засобів.
Ви собі можете представити на той ринок, який до нас попадає, миючі засоби, якого вони гатунку і наскільки це активні канцерогени. Вінницькі винороби готуються до всеукраїнського дегустаційного конкурсу. Ми виставляємо десь порядка 6 образців він. Ви знаєте, що ми, коли садимося і думаємо, які віна виставляти, то нам кажуть, що ми повинні 6 гран-при отримати. Налитий сонцем відбірний виноград, ідеальна чистота та дотримання технологій виробництва дозволили вінницькому Аліберне стати кращим на попередньому конкурсі в Одесі. Тепер же вперше у місті над Бугом оцінюватимуть вітчизняне вино. Журі дуже професіональне на рівень України. От. І дуже багато учасників, які хочуть дати своє віно, щоб його оцінили правильно. Оцінити колір, аромат і смак українських вин зможуть не лише професійні журі конкурсу. Вітчизняні виробники пригощатимуть витонченими напоями усіх охочих під час виставок та екскурсій. І винний дім Гігінеїшвілі, де дозріває вінницьке вино, серед туристичних локацій. З діжки поступає через 2 фільтри, очищується, фільтрується вино. І поступає в наш апарат розливочний, і з нього вже потрапляє безпосередньо в бутилку. Потім ми беремо цю пляшку, ставимо її і закорковуємо. Після цього надівається кору і гріється феном. Вінницькі винороби кажуть, прагнуть навчити людей правильно обирати і розумно смакувати п'янкі напої. А ще познайомити з історією, бо ж виявляється, виноробські традиції Вінниччини мають глибоке коріння. Ми показуємо саме приміщення виробництва, саме виробництво, підвали, розповідаємо, як робиться вино. Всі маленькі секрети, нюанси, які ми використовуємо, після чого йде вже сама дегустація. Наша лінійка «Резерв» – це вина, витримані в дубових бочках. Ось їх ми будемо пригощати ними гостей. Планують створити на виноробній унікальну, нескорену колекцію вин. Її сформують за підсумками цьогорічного конкурсу. Всі вина-побідителі, хто буде мати золоті медалі, а по одній бутилці ми складаємо в колекцію. Ця колекція буде колекція перемоги. І ми її всю сложимо з надписями, хто побідив, там все те саме. І коли побідимо, всі вип'ємо. Загалом Вінниця Wine Days – це 3 насичені дні винної культури. Старт уже 25 травня. Головна мета – популяризація Поділля як регіону для виноробства і туризму. Вітрильний спорт у Вінниці. На базі міської дитячої спортивної школи номер 2 невдовзі з'явиться секція вітрильного спорту. Тренування почнуть одразу, як завершать усі організаційні процедури. Зокрема, закуплять обладнання, а саме 6 човнів різних класів. До секції зможуть записатися охочі від 7 до 23 років. Займатимуться зі спортсменами професійні тренери, що переїхали до Вінниці з Маріуполя. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов на своїй сторінці у Фейсбук. Набір в групи розпочнеться вже з 1 червня. Спеціалісти з'ясували, що попит на такий вид спорту серед містян є. Адже у зв'язку з війною багатьом потрібно проходити реабілітацію. Для цього добре підходить водний спорт, який також слугує для зняття емоційно-психологічної напруги. Тож згодом усі вінничани зможуть спостерігати за спортсменами, що приборкують вітер на човнах з вітрилами посеред Південного Бугу. 27 пришкільних таборів діятимуть у Вінниці цього літа. Уже 8 червня після річної перерви заклади освіти знову відчинять свої двері для літнього відпочинку школярів. Кожен з цих ліцеїв забезпечений надійним укриттям, аби діти в разі тривоги перебували у безпеці. Це в основному будуть учні перших четвертих класів, тому що це така сама затребувана категорія, коли батькам потрібно залишити дітей не дома, особливо зараз, коли лунають повітряні тривоги, а потрібно, щоб діти не тільки були в безпеці, в безпечному середовищі знаходилися, а ще з користю для себе і з оздоровленням проводили свій час.
Впродовж літнього дозвілля 4500 школярів відвідають міський планетарій та кінотеатр «Родина». Також для діток організують різноманітні майстер-класи, екскурсії та спортивні змагання.